За останній тиждень курс гривні відносно долара впав більше, ніж на 7%. Якщо на початку січня він коштував близько 27 гривень, то сьогодні більше 28. На офіційному сайті Національного банку є коментар заступника голови НБУ Олега Чурія щодо ситуації на валютному ринку. Пан Чурій пояснює такий стрибок обмеженою пропозицією іноземної валюти на початку року. Тобто, зазначається у коментарі, наразі нижчу, ніж в попередні місяці, пропозицію валюти зумовлює традиційний для перших місяців року сезонний спад ділової активності, який, зокрема, полягає у дещо меншому надходженні виручки від експорту врожаю агрокультур, які були основним джерелом іноземної валюти в осінні місяці. Водночас роль основного джерела валютної виручки поступово переймає металургійний експорт. Цьому також сприяє світова цінова кон'юнктура завдяки подорожчанню сталі та залізної руди. Нацбанк обнадіює населення і стверджує, має достатньо інструментів для згладжування надмірних валютних коливань. Однак населення сприймає цю ситуацію не надто оптимістично. Долар дійде до 30, то вони хочуть це і спровокувати. І я не розумію, як то може бути. Сьогодні стільки, завтра стільки. Валютчики покупають, тут приймають за стільки, потім опустять. Дивіться, які ціни. Як може стабілізуватися? Не стабілізується, бо то все ціни на продукти, на все дорого. А ціни, як думаєте, поскачуть після цього? Куди? Вверх? Ну, обов'язково вже поскакали, вже замітно все. Вже і автобус подорожав, все вже так підскочило. Оскільки ділова активність відновлюється ближче до цього місяця, а поки слід чекати такого іще вищого курсу.